В рамках проєкту «Суспільного Хмельницький мистецький простір» у вестибюлі телерадіокомпанії запрацювала виставка під знаком вічності художньої студії «Відродження». Картини, представлені в експозиції, є результатом багаторічної праці учнів художньої студії «Відродження», розповідає її керівник, художник Радимир Міляр. Сьогодні в нас надзвичайна для нас виставка, тому що, як правило, ми робимо виставки тематичні, наприклад, архітектура чи портрет. У нас була виставка «Видатні постаті різних епох». І зараз ми зробили таку збірну виставку, яка об'єднує нашу студію «Відродження». Тут представлені роботи різні по жанрам, по напрямкам, по стилям. Наприклад, сюрреалізм, символізм, історичний живопис. І також це такий релігійно-філософський напрямок. Радимир каже, виставка присвячена 15-річчю громадської організації «Хранителі спадщини», яку він створив у місті Хмельницькому. Співорганізаторка та музикантка Тетяна Чигрин розповідає, осередок поєднав митців різних напрямків та жанрів. Однією з головних ідей нашої організації є синтез мистецтв. Тому в нас розвивається художній напрямок, музичний, театральний і напрямок фотомистецтва. Музика є невід'ємною частиною наших творчих зустрічей. Готуючи і обираючи репертуар до кожної тематичної зустрічі, ми орієнтуємося на високі зразки сучасної і світової, і української класики. Серед відвідувачів виставки – студійці, учні університету третього віку, друзі та поціновувачі мистецтва студії «Відродження». Серед них – Анжела Махмутова. Жінка каже, виставка наводить її на філософські роздуми. Коли споглядаєш твори, представлені сьогодні, задумуєшся про вічне, тому що, власне, вся їхня діяльність пов'язана з філософією життя, з цінностями цього життя, з тими цінностями, які людство шукає впродовж багатьох століть і марно їх розкидає на всі боки. Творчі кредо учасників «Відродження» – мистецтво довге, життя коротке, говорить художник та педагог Радимир Міляр. Каже, під час війни складно працювати морально. Ми відчуваємо цей тягар того, що ми бачимо в новинах, те, що ми чуємо від наших знайомих. І ми втратили, так, в нас також є втрати серед наших друзів. От. Але ми тримаємось. І ми вважаємо, що культура, вона також потрібна, як і політика, і військова справа. Це дуже важливо, бо заради цього і є така боротьба, і є такі втрати. Мистецтво дійсно дає нам сили. Виставка під знаком вічності працюватиме у приміщенні Суспільного Хмельницький до 27 листопада, по буднях з 9 до 17 години. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.